Йоу-йоу-йоу, привіт, це Срака за рулем. Ого-го-го-го. Мотоцикліста хочу. Ну. І так, швидкість. Славута. Мотоцикліст. Ну я, якщо чесно, думав, що в нього руль, блядь, вище голови, блядь. Хоча і так, який крутий мотоцикліст. Ой-ой-ой, що за мотоцикліст? Де це тебе, блядь, як тебе показати, блядь? Сука. Ніяк, блядь, тебе не покажеш. Ладно, все. Журнал оголошую закритим.